знаходимося на 19-му міжнародному джазовому фестивалі «Єдність». Маю честь працювати на цьому фестивалі вже 17 років, з 3-го. Тому це досить великий шмат життя. Маю надію, що зустрінемося на 20-му, на 25-му, тому що цей фестиваль заслуговує на увагу не лише серед глядачів, але й серед музикантів, серед державних органів, які би могли підтримати. Тому маю надію, що фестиваль живе і буде жити. Третьому, так, пам'ятаю. Ну, практично всі фестивалі 18 були в національній опереті. Це перший фестиваль в Більєтажі. Але я вважаю, що цей формат фестивалю дозволяє бути йому, власне, в такому залі. Тому не бачу нічого тут дивного, чому він поміняв локацію. Можливо, 20-й буде знову в опереті. Поживемо, побачимо. Yeah.
фестивалю бажаю успіху, бажаю гарних виступів, бажаю цікавих музикантів, ну, щедрих меценатів і вдячних глядачів. Колективи братів Радзецьких працюють у різних жанрах сучасної музики, джазу, року, авангарду, ембієнту, електронної музики. І їх музична універсальність дозволяє їм постійно змінювати стиль музики. А кількість музикантів на сцені доходить від 1 до 80 виконавців. До того ж, брати є засновниками першого українського імпровізаційного оркестру. Тож, далі, під ваші гучні оплески. На цій сцені Радзквартет. Сергій Радзецький, бас на рокаут. Дмитро Радзецький, восьмиструнна лідера з гітара. Ростислав Ягода ударні та Михайло Сарана саксофон. Thank you.
Thank you.